Доброго дня, вельмишановні наші гості, спікери та спікерки, шановні глядачі, медіа, які присутні у презалі, та всі, хто дивиться нас онлайн. Український кризовий медіа-центр починає свій робочий день, і я оголошую про початок прес-конференції, присвяченій заяві найбільших громадських кіноорганізацій щодо вирішення кризи в українському кіно і оголошення вимог владі. І передаю слово модератору заходу, пану Денису Іванову, продюсеру, члену управління Української кіноакадемії. Доброго ранку. Ми сьогодні хотіли оприлюднити текст відкритого листа від кіноспільноти до влади, до президента України, до прем'єр-міністра України, голови Комітету Верховної Ради України з питань гуманітарної та інформаційної політики, міністру культури України та голові Національного агентства України з питань державної служби. Це відкритий лист, він присвячений тому, що в нас є криза в українському кінематографі через недоброчесні і непрофесійні дії керівництва профільного органу Державного агентства України з питань кіно. І я хотів представити сьогоднішніх спікерів. Це Олесь Янчук, голова, кінорежисер, голова спілки кінематографістів України, керівник Національної студії художніх фільмів імені Олександра Довженка, Сергій Трімбач, кінокритик, член правління, член наглядової ради Української кіноакадемії, Жанна Максименко-Довгіч, голова гільдії режисерів і член громадської ради при Державному агентстві з питань кіно, і Володимир Войтенко, кінокритик, голова спілки кінокритиків України, член громадської ради при Держкіно. Ситуація, що склалася в українському кінематографі, станом на зараз виглядає як шкідництво стосовно українських кінематографістів з шкідництвом щодо українського кіно. В нас в цьому листі, який ми сьогодні оприлюднили, викладено лише декілька фактів, які показують, наскільки сильна криза нас спіткала не тільки через російські ракети, не тільки через повномасштабне вторгнення, не тільки через економічну кризу, а через свідомі шкідницькі дії керівного органу. Зараз для нас, ми цього тижня відсвяткували День гідності, свободи і гідності. І я хотів сказати, що ця заява – це також і про гідність. Тому що кінематографісти, яких зараз лишають професії, які зараз повністю відрізані від діалогу з владою, вони просто втрачають найкращі роки свого життя, знов-таки не тільки через ситуацію, яка склалася в країні через масштабне вторгнення, а через свідомі дії влади. Я хотів би передати слово Сергію Трімбачу. Дякую. Доброго дня, шановні друзі. Ну, це справді шкідництво з боку керівництва Держкіно. Йдеться саме про цю державну організацію, орган управління кінематографом, який дуже дивно керує цим кінематографом. Ну, досить сказати, що коли почалася епідемія коронавірусу, голова Держкіно Марина Кудерчук заявила, що вона готова всі гроші, і не те, що готова, а вона вважає, що всі гроші від кіно треба передати на будівництво лікарень, на будівництво. Тоді у багатьох кінотрафістів виникло одразу питання, а вибачте, а ви навіщо тоді, якщо ви, вам не потрібні гроші, якщо вам не потрібен кінематограф, якщо вам не потрібна культура, то тоді про що йдеться? І взагалі банальний, вибачте, вже він став банальним вираз, що за що воюємо? Якщо культура на якомусь там 120-му місці виявляється серед пріоритетів держави. Ну, принаймні, в випадку з Кудерчук йдеться саме про такий. Одразу з перших буквально там з першого місяця вона фокус Марини Кудерчук потрапив в центр Довженка, Національний кіноархів. І ви знаєте, що зараз, власне,
Довженко-центр перебуває в епіцентрі, вибачте за тавтологію, оцей спротиву політики Держкіно. Тому що для Марини Кудерчук, судячи по її діях, не по її заявах, тому що вона вже двох, як мінімум, інтерв'ю починає вже так щось давати задній хід, але дії показують протилежне. Для неї архів, національний архів – це щось на зразок складу готової продукції. Тобто не йдеться про кіно як таке, йдеться про якісь гривні, тонни, кілометри і тому подібне. Взагалі це ганебна постанова Держкіно, наказ Держкіно про реорганізацію так звану Довженко-центру, який передбачає поділ на три частини і, по суті, нищення, ліквідація. Ви ж розумієте, що значить цілісний? Ну, це все одно, що от Національний музей, який тут неподалік українського мистецтва, давайте його поділимо на три, на чотири, на п'ять частин десь. Це що за дурня? Тому що, бачите, там є картини, а є документи, є ще. Для чого ж це все тримати в одній купі? Да? Ну, для тих, хто щось розуміє в цій справі, це виглядає повним 100% абсурдом. Тим не менше, цей абсурд продовжується. Да, значить, в них зараз вони нібито хочуть вже тільки локалізуватися на тому, щоб Укранімафільм кіностудію реанімувати. Під час війни грошей немає. Да? Ви кажете самі, що грошей немає на кіно. Ви збираєтесь реанімувати державну кіностудію. Для чого? В ім'я чого? Під час війни. Звичайно, її треба реанімувати в якомусь майбутньому, можливо, навіть найближчому, але після війни. Під час війни люди починають справу, по суті, справи нищення Національного кіноархіву. Причому це обкладається документами. Абсолютно в інтерв'ю Марини Кудерчук вона розказує, що вона спец по роботі з документами. Як вона працює з документами, ми це бачимо. Один документ суперечить іншому. Ну, скажімо, досі немає, не затверджено навіть статуту, нового статуту Довженко-центру. Відповідно, новий керівник не може бути навіть затверджений на цій посаді. От зараз йдеться про Андрія Алфьорова. Та неможливо його затвердити навіть на цій посаді, тому що згідно статуту, який актуальний сьогодні, оскільки новий не прийнятий, Довженко-центр підпорядкований Міністерству культури. І так далі. Тобто там абсурд на абсурді. Розумієте? Це абсурдна ситуація. Якийсь Кафка. Це для пера Кафки, який би, я думаю, оце Держкіно описав. Це війде в історію кіно. Я вам як історик кіно клянусь. Це просто дуже виграшний якби сюжет. Розумієте? Це, ну, я ж кажу, Кафка позаздрить, може, таким сюжетом. І в моїй, ні в чиїй голові, я думаю, не вкладається. Ми розуміємо, ким ініційовано. До речі, конкурс на голову Держкіно досі викликає великі сумніви. Великі сумніви. Тому що яким чином взагалі потрапила на цю посаду людина, яка не має практичного відношення до кіно? Ну там якийсь нікчемний період часу вона була директором кінотеатру в Запоріжжі. Все решта – це якісь податківці, там щось таке податкова інфекція в даному разі. Яким чином ця людина потрапляє? Я пам'ятаю, не пам'ятаю, хто саме, але пояснення когось із Офісу Президента, що, мовляв, ми хотіли, щоб це була людина зі сторони. Мовляв, якщо зсередини кінематографічної спільноти, то це, мовляв, ви ж самі розумієте, ну це буде підігравання там якимось внутрішнім своїм інтересам. Ми повинні ззовні. Ну добре, припустимо. Але чому тоді затверджується людина, яка нічого не смислить, яка нічого, навіть у документах, які вона підписує? Я вже не кажу про кіно. Я ж кажу, для неї кіно практично не існує. Ну, абсурд, наприклад, що від кіностудії імені Довженка вимагається, щоб кожного дня
надавали інформацію, хто що робить і так далі. Слухайте, це орган управління повинен керувати в такий спосіб, да? Щоб хто там скільки кілометрів. Тобто це розуміння, що це кіностудія, це ну якась там, не знаю, швейна фабрика, і то, не думаю, щось примітивніше, розумієте? Тобто ну, про культуру не йдеться взагалі. До речі, теж помічено не раз. Пані Марина жодного разу не ну, на тих, вона ж фільмів, напевно, не дивиться. Вона намагається іноді дивитися, але в неї робота з документами займає так багато часу, що вона зривається на 10-20 хвилині і йде навіть не вибачившись перед режисером, який тут присутній. Тобто людину не цікавиться кіно, цікавлять документи. І ну, все ж почалося, коли ми спілка кінотрафістів запросили її. Людина вже 3 місяці десь була на цій посаді. Ну, ми, нам вже всім цікаво було плани, як ну, людина з чим же прийшла. Вона прийшла і її одразу почали, да, відмовилася говорити. Сказала, я прийшла послушати. До речі, теж підкреслено російською мовою, все це артикулюється. Це керівник державного органу управління. Я прийшла послушати. Перший же виступ пані Шміль, яка очолювала кінематограф, і вона її почала просити якраз не руйнувати, не робити руйнівні дії стосовно Довженко-центру. На 9-й хвилині, як хронометраж, пані Кудрачук встала і залишила, сказала, я цього слушати не буду. І все, і оце весь контакт. Весь контакт. Тут скажуть про інші сюжети. Людина абсолютно в якомусь загратованому, так сказати, вона в бункері якомусь знаходиться, розумієте? Очевидно, для неї ідеал один історичний сучасний персонаж, який керує усім із бункеру. Ну, ну справді, ну, ну, людина за ґратами, людина якийсь абсурдний, значить, у неї охорона є. Слухайте, це така важлива персона, що в неї є персональна охорона, якийсь там, значить, що це таке взагалі? Хтось на неї збирається нападати чи що? Тобто, розумієте, ситуація абсурду повна, тому це викликає у кінематографічної спільноти, на жаль, не у всієї. Дуже багато людей ховаються із своєю точкою зору. Ну, ніколи так не буває, мислячи реалістично, що прямо всі... Чимало людей бояться висовуватися, зрозумілих причин. Ну, хай Бог їм суддя. Але все-таки значна частина кінематографічної спільноти не може зрозуміти, чому влада терпить людину на цій посаді, яка дискредитує цю ж владу. Дискредитує цю державу. Ми, бійці на фронті, за що б'ються? За державу, за культуру, за нашу ідентичність. І от, а на посаді голови Держкіно людина, для якої ця ідентичність, ця культура, ця нація, ця держава – це порожній звук. Розумієте? Так що я прошу громади, хто зараз нас чує, зрозуміти і мене, і тих, хто буде виступати, і взагалі нашу точку зору. Ну, ну з цим треба кінчати, я маю на увазі, з таким становищем. І головна наша вимога – відставка, причому не тільки Кудрачук, а всього керівництва, тому що вона там оточила себе людьми, теж абсолютно непрофесійними, і для яких мораль – це теж якесь ну, щось потустороннє, не їхнє, вони не з того табору. Дякую. Дуже дякую, Сергію Васильовичу. Насправді, Держкіно за останні 2 роки не спромоглося провести жодної зустрічі з кіноспільнотою. На всі зустрічі, які були запрошені керівництво, приходили заступники, як правило. Досі немає стратегії розвитку українського кіно, українського кінематографу. І це є порушенням. Це є порушенням наказу Кабміну, який був наданий Держкіно. В цьому відкритому зверненні від кінематографістів було зазначено декілька фактів, бо всі знають про ганебну абсолютно ситуацію з Довженко-центром.
В кінці минулого року звіт Рахункової палати засвідчив те, що Держкіно використовує неефективно і непрозоро кошти. Був абсолютно ганебний факт того, що фільми, які представляють Україну на міжнародних фестивалях, «Бачення метелика», який представляв Україну в Каннах і зробив на церемонії «Червоній доріжки» акцію для того, щоб нагадати європейцям про геноцид, який творить російська армія в Україні. Фільм «Штейтл», який отримав приз глядацьких симпатій на Римському кінофестивалі. Ці картини продюсери отримали листи від Держкіно про те, що вони нібито не погодили свою участь в фестивалях і мають повернути кошти державної підтримки в повному обсязі. По-перше, Держкіно перевищує свої повноваження, а по-друге, воно фактично перешкоджає популяризації українських фільмів. Те, що трапляється з державними студіями, ось тут є Олесь Янчук, який є керівником студії Довженка. Те, що трапляється з відносинами з найбільшими кіновиробниками іноземними, бо, як ви знаєте, довго кіноспільнота намагалася разом з владою працювати над тим, щоб була впроваджена система кеш-рібейтів, тобто повернення кваліфікованих витрат іноземним виробникам. І перший же кейс повернення кеш-рібейтів, Netflix, фільм «Останній найманець» Жан-Клодом Ван Даммом, влада незаконно відмовила їм. І це стало такою червоною ганчіркою для всіх інших кіновиробників, які розуміють, що державі не можна довіряти через такі дії. І багато-багато інших фактів. Я хотів би надати слово Олесю Янчуку, керівнику студії Довженко, який фактично потерпає зараз від дій Держкіно так само, як і рядові кінематографісти. Дякую. Шановне товариство, ви знаєте, Сергій Васильович правильно сказав, ще вже 2,5 роки минуло, коли ми дійсно щиро хотіли познайомитися з новою головою Держкіно. Це ж нормально. Людина, яка, очевидно, вирішує багато питань і фінансування, і підтримки, і розвитку українського кінематографу. От після тих 9 хвилин ми одноголосно, а там були всі, так би мовити, найголовніші кінематографісти України, видатні люди, всі прийшли до висновку, що ні, вибачте, ця людина не може цю посаду очолювати і бути на цій посаді. Ми тоді написали лист-звернення до президента України і до прем'єр-міністра України. Це було на початку червня 2020 року. 22 підписи. І відправили ці листи, очевидно, рекомендованою поштою і в Офіс Президенту, і в Кабінет Міністрів Президенту. Відповідь ми так і не почули. Ми тоді вже сигналізували, що схаменіться, слухайте. Якась дуже дивна у нас кадрова політика. Нещодавно, ви знаєте, голова Національного банку Шевченко, так? Був призначений головою Національного банку, а потім ми довідаємося з преси, що цей Шевченко, коли очолював Укргазбанк, він там вкрав 200 мільйонів гривень. І зараз десь ховається в Європі, я прочитав нещодавно, його бачили в Відні, він десь там каву пив. Так, якщо у нас отакі кадри, перепрошую, так у нас такий буде і результат. І чому, якщо нас не чують сьогодні, то ми завтра вас не почуємо. У нас же коли вже буде день виборів, і ми ж це все згадаємо і врахуємо. Або ви нас почуєте, ми ж також громадяни України. Ми платимо податки, ми вболіваємо за свою країну. Я вам скажу один невеличкий епізод в перші 2-3 дні війни. В лютому місяці. Значить, до мене, ми тоді ще бігали в бомбосховище родиною, війна, для всіх був шок. Ми ж з вами народилися всі в мирний час. Ми тільки війну бачили в кіно, в літературі, і спогади наших дідусів, наших бабусь. Тут війна. Звичайно, всі перелякалися. До мене дзвонить телефон, я бачу якийсь іноземний номер. Дзвонить якийсь польський кінематографіст і каже мені в англійській мові, що вони готові прийняти 1000
кінематографістів-біженців. Я кажу, я вам дуже дякую за інформацію, але наразі у мене немає інформації, хто хоче бігти, вибачте, тікати. Але кажу, я ваш телефон зафіксував, я вам, значить, обов'язково дам інформацію, коли вона з'явиться. Пані Кударчук, десь на другий чи третій день війни поїхала десь чи під кордон, чи за кордон західний. І влаштувала такий чат на WhatsApp-і. Значить, вона писала: «Доброе утро, комендантський час закінчився, докладывать». Ну, там директор Одеської кіностудії Осіпов Андрій написав: «У нас все спокійно, чистимо кулемети». Я написав: «Студія, значить, під контролем і під охороною». Потім наступного дня, значить, іде така інформація. Я не хочу, щоб получилось, як от ми дали Янчука телефон полякам, а он їм сказав, що ніякої війни нет і ніяких біженців нет. Я таке прочитав вранці. Це ж читають там всі, і всі заступники, там, ну, там багато людей в цьому чаті. Я пишу, я перепрошую. Це якась перекручена інформація, не знаю ким. До мене дійсно позвонили з міста Лоць і запропонували, значить, певну кількість можемо прийняти біженців-кінематографістів. На що я подякував і сказав, що наразі ніхто не збирається нікуди тікати. І ми дійсно не хочемо залишати нашу країну в цей важкий час. Як і наш президент, якому також таке пропонували. Ви знаєте, йому пропонував і Байден, і Джонсон. А вас, шановна пані Марино, прошу писати ваші коменти державною мовою. Крапка. Вона мені пише: «Я не кажу, куди вам іти. Я спілкуюся українською, російською, англійською, навіть інколи плутаю». От. І тут через 2 години я бачу, мене вже в чаті нема. Ну окей, нема. У нас була дуже активна на кіностудії робота і з теробороною, і з українським військом. Я не буду розказувати деталі. Коли війна закінчиться, я розкажу. От. Ми, навіть наша кухня, 700 обідів щодня робила просто напередок, туди, в сторону Гостомеля, і Бучі, значить, відвозили. От. Значить, пані Марина потім, значить, почала вимагати, щоб ми їй щоденно давали звіт, де хто знаходиться. 145 довженків, довженківців, де хто знаходиться. Ну, наша начальник відділу кадрів забрала дітей, поїхала десь в село на Кіровоградщину до мами. От, ну, навіть наш водій взяв онука і поїхав, значить, на Буковину. Я ходив пішки на кіностудію, тому що в мене помер акумулятор в машині моїй. Купити не було де, все було закрито. Ну, я так ходив через ці блокпости, значить, через всі ракети, які пролітали. Ну, от, у нас інколи сервер не працював. Одним словом, значить, ця пані, куди вже орків вигнали на початку квітня, повертається, значить, до Києва десь 12 квітня і нас всіх, значить, викликає до себе на нараду. Єлизавету Юріївну Прісконос, мою, значить, заступницю, Володимира Рідченка. От ми всі приїхали. Вона починає: «Ви по якому праву мені не докладували?» Як же я перепрошую, я підчиняюсь зараз військовій адміністрації міста Києва. І ми, кажу, ми мали дійсно дуже активні дії і контакти з ЗСУ і також з теробороною. І нам було сказано категорично, телефонічно нічого не кажіть і не пишіть також електронною поштою. Тому що в Києві багато не просто диверсантів, а й айтішників-диверсантів, які знімають інформацію. Тому що, пані Марина, вас же в Києві не було. Як я вам міг доповідати? Телефонічно? Это все лірика, ви все це преувеличуєте. Наступного дня, значить, 15-го, якраз пригадую день народження нашого видатного режисера Балаяна Романа, значить, приїхала пані Марина, у неї водієм тоді працював, знаєте хто? Сушко Павло, депутат, він її привіз, значить, на своїй Ауді, от, і попросила екскурсію. Ми їй показали, де там обіди, значить, де те, де се. І, ну, у неї спитайте, вона вам розкаже, що вона бачила. Вже вночі того ж дня приходить електронною поштою мені догана. Догана за порушення дисципліни, що я, значить, не звітував їй, де кожний із 145 довженківців. Ну, я написав, що я не згідний, буду вирішувати в суді. Подав до суду, найняв адвоката, заплатив гроші, все як має бути. Було три засідання, нарешті четверте, 7 жовтня я виграв суд.
Догану цю, значить, ліквідували. Тоді інший епізод. Значить, пані Марина чомусь вирішила, вона ж хто? Податковий інспектор. Їй же треба всіх перевіряти, розумієте? Як казав Сергій Васильович, документи, документи саме головне. Я ніколи не забуду, коли Одеська кіностудія здавала в Гулівері, в кінотеатрі «Оскар» прекрасну картину «Чому я живий?». Була здача Держкіно готового нового фільму. Десь на 30-й хвилині я бачу, голова Держкіно встає і йде з залу. І вже не повертається. Фільм додивились до кінця. Я потім від імені спілки і від кіностудії Довженка привітали наших колег з Одеської кіностудії з прекрасною дійсно картиною. А пані Кудрячук так і не повернулася. Кіно не додивилося. Це ж твоя робота, ти ж повинна кіно дивитися. Гроші ж там пішли, державної підтримки. Значить, вона нам присилає наказ, що буде у нас перевірка з 15 серпня по 7 жовтня. Отак вона вирішила. Перевірки зараз заборонені, ви знаєте, Кабміном. Ми подали до суду. Ну, їм копію, очевидно. Ну, і ніякої перевірки не було. То вони потім нам присилають акт, 28 сторінок, що вони провели, так як ми їм відмовили, віртуальну перевірку з джерел засобів масової інформації і зробили там висновки, значить. Десь там понабирали якоїсь інформації, де можна було набрати. І, значить, пишуть свої всякі рішення. Ну, ми знову ж таки подали в суд. От. Так що ця пані, бачите, вона, от їй так захотілося, і вона так буде робити. От їй захотілося поставити, наприклад, оцю її знайому. Це мені казали, що Юлія Шевчук, свою якусь знайому добру, яка оця кінолог, як її прізвище я забув, перепрошую. Да, поставити на, значить, виконуючого обов'язки голови центру Довженка, розумієте? Ну, кінолог, слово ж кіно присутнє. Тому, вибачте, давайте все ж таки. Щодо кадрових питань, шановна влада, запрошуйте професійних людей. Я вже повторюю в третій раз. В кожній лікарні є головний лікар. Головний лікар за фахом лікар. Не податковий інспектор, не кінокритик, а лікар, перепрошую. Так от давайте... Так якраз не треба, він міг. А, ви ж лікаря... Вибачте, я забув, це правда, правда. Так що, отака правда життя, шановні. Тепер я от чув, що начебто пані Кудрячук десь поїхала в Арабські Емірати налагоджувати контакти з арабським кіносвітом. Ну, з українським кіносвітом вона вже класні контакти налагодила. Я їй бажаю успіху. Дякую, пане Олесю. Жанна Довгіч, голова гільдії режисерів і член громадської ради при Держкіно. Вітаю всіх. Ну, перше, я хочу сказати, що взагалі мистецтво – це ж про сенси і про свободу. Так ми говорили, і про гідність в тому числі. Коли хтось намагається примусити мистецтво служити, та ми знаємо, чим це закінчується. От, і, власне, я думаю, що головне протиріччя зараз – це те, що сервільні люди, які самі рішень не приймають, вони, вся логіка їхніх дій, як би чого не вийшло. Це мова не тільки про пані Кудрячук, а й про інших людей, які займають важливі посади, я маю на увазі міністра культури в тому числі, коли вони не здатні на... Тобто це люди, які не є вільними, так? І їм, ми їм дуже незручні. От, і, власне, цей конфлікт, він розпочався кілька років тому, от, між тими людьми, для яких свобода і гідність є такими, знаєте, наріжними речами, так, і тими, хто, от, власне, як би чого не вийшло, або і як би там десь заробити. Ну, нормально заробляти, це кіно теж як бізнес повинно існувати, та, але ми говоримо, якщо ми говоримо про культуру, то, очевидно, інші речі є в першу чергу важливими. І повертаючись до Довженко-центру. Довженко-центр, те, що з ним відбувається, це лише верхівка айсберга. Ці всі процеси приватизації, там, такого роздержавлення в специфічний спосіб, вони ж відбуваються не тільки з, ми бачимо, не тільки з тими будівлями, які там в культурному секторі, але, ну, враження складається таке, що золоті квадратні метри київські – це головне, та, чому, власне, це все відбувається.
І, звичайно, це абсолютно різне бачення та, в тих людей, які захищають зараз центр Довженка, так, і тих людей, які намагаються оці всі реорганізації прикрити якимось незрозумілими абсолютно речами. Що я хочу ще сказати? Ми от з Володією є членами громадської ради при Держкіно. Тобто цей орган був створений для того, щоб, власне, був якийсь діалог між кінематографічною громадськістю, так, і Держкіно. Ну, власне, зі скандалом, так як і з іншими конкурсами, які відбувалися останні 2-2,5 роки, так само зі скандалом відбувався відбір представників громадських організацій, які війшли до громадської ради. Тому що, ну, власне, телелобі, вони системно намагалися змінювати законодавство так, щоб скрізь усі закони про кіно додати слово «і телебачення». От, і таким чином, коли відбувався конкурс на представників, конкурс, в якому брали участь представники громадських організацій, то половина цих організацій, вони представляли телевізійне лобі і ніякого відношення до кіновиробництва вони не мали. Таким чином, ну, власне, кандидатів було дещо більше, ніж місць в Раді, та таким чином пролетів Іван Козленко, наприклад, так, пролетіла Юлія Сінкевич, яка присутня тут, і яка насправді перемогла в конкурсі на посаду Держкіно, коли це був голови Держкіно, коли цей конкурс проводився, але вона не була затверджена саме тому, що попередній міністр культури Бородянський теж з таких от абсолютно сервільних якихось позицій, вже знаючи навіть, що він іде, він не затвердив Юлію головою Держкіно, і був проведений другий конкурс, бо вона не влаштувала. Власне, ми те саме бачимо зараз з центром Довженка. Це те саме. Ага, ви провели конкурс, нас не влаштовує переможець, значить проведемо інший конкурс. Але в цьому іншому конкурсі, якщо подивитися на бали, то перші дві позиції чи три займали люди, які, власне, дуже дотичні до кінематографа. І ми, як представники кіноіндустрії, ми їх поважаємо, це наші колеги, ми знаємо, чим вони займаються. Але перемагає, тобто затверджують на посаді людину, яка не володіє англійською мовою. Я не буду говорити про інші речі, про те, що вона там, звідки вона прийшла, але це тест на знання англійської мови був частиною цього конкурсу. Так, і власне, це можливо було не критично, коли був ковід, коли ми тут всі сиділи по домах, виходили в онлайн в якісь там якісь зустрічі, так, але криза ковіду, вона у нас закінчилася, почалось повномасштабне вторгнення, фактично роль культури, вона тільки посилилась, так, ми вже говорили про це, за що воюємо, так, і коли про гроші зараз не йдеться, коли ми десь перебуваємо за кордоном, на якихось важливих форумах кінематографічних і не лише. І говоримо про сенси. Ми фактично ми зараз всі в статусі дипломатів. Так? Якщо ми говоримо про голову Держкіно, це фактично зараз дипломатична посада. Коли людина не з'являється на зустріч, я кажу про те, що я бачила особисто там, в Каннському кінофестивалі, прийняття там, креативної Європи за участю депутатів Європарламенту. Голова Держкіно не приходить на такі заходи. Ну і так далі. Це говорить про те, що просто є тотальне нерозуміння ні своєї ролі, ні взагалі ролі кінематографа. От. І повертаючись до громадської ради, теж мали вони нас на увазі. Тобто, ну це правда. Знаєте, ми з Володією займалися, ми зробили звернення так само до з колегами, так, до Держкіно, і ми відповіді ніякої не отримали. Чому? Ось таке рішення про реорганізацію центру Довженка. Звичайно, нас про нього не повідомили. Нам присилають якісь параграфи там вичитувати, от якісь незрозумілі. Це фактично був перший раз, коли ми відчули, що взагалі для чого ми знаходимося в цій раді. От, і ну, ніяк на нас не зреагували, так, на те, що ну, щось вони там вимагають від нас. Про діалог, от останнє, щоб довго тут не розмовляти, теж 2 роки тому
Ми так само, гільдія режисерів виступила ініціатором, і нас підтримали інші кіноорганізації, проведення відкритого діалогу, тобто діалогу, на який ми запрошували також журналістів. Так, ми у Федері в хабі провели, ми узгодили дати зручні для міністра культури, для голови Держкіно, для представників абсолютно всіх. Ми хотіли зібрати всю кіноіндустрію і, власне, поговорити про стратегію. Тому що стратегії, як такої, на той момент не було. Ми готові були працювати разом над розробкою цього документа. Кудерчук не з'явилася, Ткаченко не прийшов, інші не прийшли. Так само от ми транслювали цей круглий стіл в онлайн, нам передавали, що його дивляться. Ну, тобто це говорить про те, що відкрито вести діалог. Просто ну, якби люди бояться. Як би чого не вийшло, знову ж таки. От, але ніякої стратегії напрацьовано так і не було. І зараз це тим більш критично, коли ми дійсно говоримо не про гроші, говоримо про війну, так, і ту роль, яку мистецтво відіграє зараз. І тому, звичайно, знаєте, люди, які мають гідність, вони йдуть з посад та подають відставку самостійно. Тут ми вже котрий рік ми вимагаємо відставки, ми вимагаємо проведення прозорого конкурсу на посаду голови Держкіно. От. І так само прозорості всіх решта процесів. Інакше от нам, які тут сидять, нам, ну, що ми маємо сказати тим, хто сидять в окопах зараз? То ми тут відчули блекаут, там ми тут про це там всі, ой, немає електрики, немає чогось. Це все, ну, ми переживемо це. Але ми не переживемо, ми не виживемо як держава, якщо ми не знатимемо, за що ми воюємо. Якщо це все не припиниться, ці процеси корупційні, будемо чесними. Дякую. Ти хочеш мені дати слово? Дякую. Та, власне, добрий день. Ну, хочемо, щоб був добрий. Воно вже як виходить. За мною нібито, це називається спілка кінокритиків. Я давню вже пережовану річ скажу, але вона, мабуть, не старіє. Кажуть, ну що, актором не став. Оператором не став, режисером, хоч не ясно, що вони роблять, багато глядачів не знають, навіщо вони не став. Продюсером теж, ну то куди, в кінознавці, в кінокритики. Я не знаю, з чим там, не з документами, а з фактами, з історією кінематографічною. Ну, принаймні, ми хоч можемо щось сказати. Я не кажу, що Жанна не може, що Денис не може, що Олесь не може. Ну, от Сергій говорив, я не буду сильно додавати, хоч додавати завжди можна щось. Хіба що прокоментую те, що Жанна говорила. Я, Жанна, тобі вже казав. Після отих нібито виборів цієї ради громадської, я просто ще раз, черговий раз зрозумів, що це для замилювання очей все це діло. А не для того, щоб ми радили щось керівництву Держкіна. І такого ми бачимо багато. І не тільки за «Слуг народу». Це тягнеться в нас десятиліттями. Я не знаю, що не скажеш, то тебе покритикують. Чому нас не хочуть до себе брати в Європейський Союз, в НАТО? Мабуть, якихось причин, про які говориться, вони теж є складовою, чому не хочуть брати. А все це, коли скласти докупи, мабуть, не вистачає того, що ці люди мають на увазі під демократією. Мабуть, оце ми судомно намагаємося цю систему відбудувати. Давайте не забувати, чому в нас ця війна йде. Ми її більшість відчуваємо, коли ракети на нас полетіли. Вона почалася з 2014 року. Через що вона?
через те, що хай ми тут, можна сказати, що ми тут зібралися ображені. Ображені Держкіном, я не знаю, Єрмаком, Зеленським, ще кимось. І тому плачемось, і давно вже плачемось. Але ж всі ці війни йдуть саме через те, що ми обстоюємо, як ми відчуваємо світ, як ми його не так, як хтось поряд, хай по-імперськи, хай ще якось бачить і розуміє. Тому ми ображені з усіх боків, я перепрошую. А коли людей ображають, коли їм боляче і на душі, і фізично, вони намагаються себе боронити, значить боронити спільну справу. Я через кому міг би щось ще додавати, але, їй Богу, було б дуже добре, якби... Мені отут, до речі, Сергій Трембач казав, не всі кінематографісти мають, підписуються під цим чи подібними листами і мають подібну думку. Я от буквально, тільки ми сюди сіли, мені від одного з продюсерів, одного з найцікавіших, найдієвіших, як на моє відчуття і розуміння кінематографа, прийшов лист, де він написав, я до кінця не прочитав, що я все-таки це підписувати не буду, в нього своя точка зору, завжди, не завжди, яку я поділяю, але винувати ніякий не Кудерчук, ніякий не Єрмак, а далі я не дочитав. І він має рацію. Ні, не дочитав, тому що мені треба було відкривати там... І це теж, можливо, коли я зараз про цю демократію почав говорити, і він наштовхнув мене на це. Мабуть, таки не в Кудерчук і не в Єрмакові. Ну, найпростіше, як цій самій відомій вдові себе тут зараз побити, ну, мабуть, причина в нас всіх, якщо ми можемо відірвати своє «я» від, не відірвати «я» від суспільства, то причина і в кожному з нас. Коли ми говоримо і про корупцію, якісь речі, які ми робимо, щоб досягти чогось в житті дуже хорошого, важливого, не тільки для себе, теж, можливо, має корупційні ознаки. Якісь речі пов'язані з... Бо кіно, власне, мистецтво найвитратніше, найтехнологічніше. І ясне діло, що я, бачите, сижу на ньому, і на це можна зняти фільм. І я знаю, що на найбільших фестивалях є фільми, які фільмуються, знімаються на отакі засоби, таку техніку. Але в кожному разі ще техніки треба багато, і людям гроші треба платити, і ці гроші треба десь знайти. І може ми часом, а може не часом, йдемо на компроміси якісь для того, щоб отримати ці гроші. Це може теж не зовсім, перепрошую, погоджуємося ми з тими законами, чи не погоджуємося, не зовсім законно. Тобто це проблема наша спільна і кожного з нас окремо. Я не хочу за якимось милом це все замазати. Все одно ми вимагаємо, і треба вимагати, а не просити, звернути увагу. Змін принаймні, знаєте, щось буде нове, хтось новий прийде – ну, то в нас хоч якесь є сподівання. І ми хочемо взяти участь в тому, щоб прийшов принаймні той новий, кому ми довіряємо більше, ніж... Не буду прізвищ називати просто. Дякую дуже. Дай Боже нам. Дякую. Я одну хвилину. Сьогодні я хочу нагадати, сьогодні 25 листопада. Цього дня, в 56-му році, помер Олександр Довженко,
о 23.00 в своїй московській квартирі. На його могилі написані слова «Умер в воскресенье». Ну, як ви розумієте, натяк на те, що людина воскресне. Так от, Довженко не раз писав в своїх щоденниках, обурювався, як він писав, скотинячим ставленням влади України до культури. На жаль, ця традиція продовжується. Це справді скотське ставлення до культури, як до чогось третьорядного, третьосортного. Якби фільми робилися, ви знаєте, 20 років практично вже в незалежній Україні кіно практично не фінансувалося. А якби воно фінансувалося, якби до культури було взагалом ставлення по-іншому, то в Криму б, може б, Крим і досі був би. А так Крим був, а Росія вкладала туди мільярди, саме в розвиток культурно-інформаційної сфери. Так само Донбас. Не було там України в Криму і не було в Донбасі. І це провина наша спільна, але передусім держави, яка кучмінська модель, коли купка зграє багатих людей, все контролює. І для цих людей слово «культура», знаєте, як за відомим, що викликає у них тільки агресію. Змієте? І тому ми маємо, і за що ми воюємо справді? За те, щоб після, я вірю, всі ми віримо, що ми переможемо на фронті. Але якщо ми програємо на внутрішньому фронті, то ми прокинемося після війни в країні, державний устрій якої буде дуже підозріло нагадувати той устрій, тої держави, з якою ми зараз воюємо, і яку ми на дух не приймаємо. Ми цього хочемо. Тому ми тут, тому ми протестуємо саме не просто проти Кудерчук конкретно, а проти Кудерчук як одного з символів, на жаль, сьогоднішньої влади, яка не хоче чути про культуру, яка не хоче визнавати демократичні норми, для якої громадська думка – це щось, значить, зовсім якась фікція і так далі. Розумієте? Так що давайте виступати передусім і проти оцієї традиції ставлення до української культури і до культури в цілому. Дякую. Слово буквально. Можна? Я припрошую, я хотів ще додати. Оцей лист, оце звернення, відкритий лист кіноспільноти, так, який підписала і спілка кінематографістів України національна, спілка кінокритиків України і Українська гільдія режисерів. І я думаю, що підписи ще будуть продовжені. Так от я хочу наголосити, шановні друзі, це вже третій відкритий лист. Перший ми написали, там було 20 підписів. 20 підписів поважних, шановних кінематографістів. Ми написали в Кабінет міністрів, міністру Кабінету міністрів пану Німчинову. Перед тим ми довідали, що якраз агентство Держкіно, так би мовити, в розпорядженні міністра Кабінету міністрів. Значить, ви знаєте, від кого ми одержали відповідь на цей лист відкритий? Від пані Кудерчук. Вона написала так, Олександру Янчуку. Там не голові спілки, просто Олександру Янчуку. Вона взагалі, коли мені пише останнім часом, вона так звертається. Пане Янчуку. Хоча б пане Янчук уже. Пане Янчуку. І далі, значить, там те-те-те-те-те. Ми там, значить, над вами, ви під нами, тому доповідайте, тому, значить. Так от, прийшла відповідь від неї, що на доручення Кабінету міністрів, значить, я надаю відповідь, ну і там по списку потім. Другий лист відкритий ми написали президенту України, і ми дістали з офіса офіційну відповідь, що ваш лист одержаний і буде, значить, опрацьований. Ну, лист також передали в Кабінет міністрів. Так от уже на цей другий лист, який був написаний президенту, відповідь дала перша заступник Кудерчук Юлія Шевчук. Бо, як мені сказали, в ті хвилини пані Кудерчук уже, значить, направлялася в Арабські Емірати. Тому її не було ні на засіданні Комітету Верховної Ради, коли, я не пригадую, десь тиждень тому, по-моєму, так, трошки більше. От сказала тоді, знову ж таки, її перша заступниця, що в її графік не війшло, значить, оце участь в цьому засіданні Комітету Верховної Ради по культурі.
От робіть висновки. Тому я би хотів, щоб оцей лист нам уже була відповідь не від пані Кударчук, не від Держкіно, а безпосередньо до кого ми його написали: президенту України, прем'єр-міністру України, голові комітету Верховної Ради з питань гуманітарної та інформаційної політики, міністру культури та інформаційної політики України і голові Національного агентства України з питань державної служби. От те агентство, яке в свій час після, як називається ця процедура, співбесіда. Після співбесіди зарубали людину, яка виграла. От я перепрошую, я хвилююся, ваше прізвище забув. Сінкевич Юля, вибачте, будь ласка, Юля. От. Але потім вони на тій же співбесіді затвердили пані Кударчук. Дякую дуже. Але я не дякую, якщо ми отримаємо відповідь від головного бухгалтера держави. Друзі, у нас вже час майже вичерпано. Але я хотів би, насправді, тут присутні ще наші колеги, які сидять в залі. Я хотів би на завершення такої напівофіційної частини сказати, що в кінці цього листа є вимоги, і на ці вимоги пристали дуже багато кінематографістів. І щоб там не казали, що різні існують думки там в кіноспільноті, щось я не бачу великої підтримки, чесно кажучи, у Держкіно, не бачу мовчання. Передусім, я не бачу, щоб хтось із реальних режисерів, продюсерів, сценаристів підтримував те, що трапляється. Вони максимум мовчать. І ми чуємо тільки голос проти і мовчання. Це те, що відбувається. І ті вимоги, вони є абсолютно конкретними. Перша вимога – це відставка керівництва Держкіно. Ми, сподіваюся, довели, що це є абсолютно необхідним кроком для того, щоб вийти там з цієї кризи. Треба вирішити кризу з Довженко-центром, бо це ганьба на весь світ. Треба відмінити наказ номер 100, призначити людину, яка виграла чесний конкурс, Олену Гончарук, і скасувати наказ про призначення будь-яких інших осіб. І нарешті зібрати насправді справжній круглий стіл, де будуть люди, які приймають кадрові рішення для спілкування зі спільнотою. Бо знаходячись в своєму бункері, вони, на жаль, лише поглиблюють кризу і лише посилюють нашу абсолютно справедливу лють. І якщо в когось з колег, які зараз сидять, є якісь коментарі або пропозиції інші, то, будь ласка, підіймайте руку, до вас. Так, я тут перший був. Дякую. Вже пішли. Добрий день, мене звати Дмитро, я режисер-документаліст, і в мене теж є свої претензії до Держкіно, і то, що документалістика стоїть, і зараз вже 9 місяців війни, і дотепер немає фінансування на документацію всіх злочинів Росії і все, що відбувається, всієї цієї трагедії, яка відбувається на Сході. В мене таке питання, чи є у вас стратегія на кілька місяців, чи які наступні кроки, які ви будете робити, щоб добитися своїх цілей, і чи є якийсь план Б, якщо вона не спрацює? Дякую. Ну, ви так у нас запитуєте, це треба всіх запитати. Наша стратегія дуже проста. Чинити опір. Чинити опір не незаконним наказом, тому що трапляється, тому що ця криза, ми живемо в кризі, але ця криза набагато, вона реально поглибилася через абсолютно невідповідні дії керуючих органів. Ми будемо вимагати, і насправді влада, вона є відображенням громадського суспільства, да, громадянського суспільства, яке є. От наскільки ми там можемо бути згуртовані, розумні, наскільки ми можемо об'єднуватися, вимагати дипломатично, да, не переходячи до насильницьких методів, які вже були насправді застосовані, якщо ми подивимося на Довженко-центр, то там було майже силове захоплення СБУ, прокуратурою і поліцією. Те, що відбувається, це вже силові речі. Ми будемо намагатися тиснути, але я думаю, що це залежить від всіх нас.
Я хотіла додати, що фактично, так як у нас одна з рис, та, чому ми перемагаємо, кажуть, це здатність українців до самоорганізації, а не обов'язково слухати там накази, чекати, поки вони будуть. Те саме відбулося і з кіноспільнотою, документальною спільнотою. Зараз час документу, це правда, і фактично кінофестиваль «Докудейс» відіграє оцю роль об'єднавчу. От, і насправді, ну так, на ентузіазмі ми зараз всі працюємо, та, те, що стосується документації, але з іншого боку, якщо повинна була, це та робота, яку не робить Держкіно, яку робить «Докудейс», пошук якихось можливостей, допомоги документалістам. От з перших буквально днів кіноорганізації міжнародні зверталися до них, і Дар'я Басель, вона фактично, я не знаю, чи вона взагалі спала тільки 3 місяці перших, вона постійно була, так само, як команда «Докудейс», вони постійно були в комунікації і на в себе на сайті вони викладали ці якщо, можливості. Та? Тобто, якщо вам щось конкретне потрібно, там, я не знаю, звук, там ще щось, то можна було до них звертатися і якусь таку допомогу отримати. Так само такий був конкурс спільний з німецькою кіноакадемією «Фільм Буст», куди можна було подаватися, також отримати грант на роботу саме з, ну, переважно з документальним кіно. Власне, от, власне, про це й мова. Ми на своєму місці, та, я кажу зараз, ми якось спільно, та, ми щось, ми готові, і ми готові до цього діалогу. Одна з вимог – це круглий стіл, це не просто побалакати, і щоб той, хто буде модерувати, як це буває зазвичай, так точково давав можливість щось сказати. Ні, ми готові до цього відкритого діалогу, він дуже потрібен. І якщо бракує, не знаю, якого там інтелектуального потенціалу, просто розуміння реалії і так далі, для того, щоб виробити стратегію виживання наразі. Ми вже не, ми не говоримо про розвиток, зараз війна, про що ми можемо говорити. Та? Просто якусь певну стратегію, бачення. Ми готові до цього круглого столу, ми, але це має бути дійсно відкритий діалог. І ми готові включати цю роботу, де б ми не знаходились. Тому що, звичайно, зараз війна розкидала всіх нас по різних місцях. Частина з наших колег зараз за кордоном, і вони ведуть важливу також роботу дипломатичну, про яку я говорила, так, комунікаційну. І вони за цей час теж отримали якийсь новий досвід, який нам потрібно теж використовувати. І я думаю, що ми здатні до цієї самоорганізації. От з нашого боку все є. Питання оцього кроку з боку представників влади, щоб вони так само були відкриті до того, щоб ми спільно напрацювали стратегію, яка би допомагала нам поруч з перемогами армії на фронті, допомагала би нам рухатися далі. Ну, треба ще зазначити, що попри численні ініціативи різних громадських організацій, їхніх європейських партнерів, Держкіно досі не зробила жодної програми для підтримки ані документалістів під час війни, ані людей, які залишилися без засобів існування, да, серед кінематографістів. І це скандально, тому що це те, чим мала б зараз займатися керівництво Держкіно. Організовувати програми підтримки, надавати все від засобів індивідуального захисту, да, для людей на фронті, закінчуючи там якимись невеличкими грантами для того, щоб можна було бути в професії. Там був Максим, здається, да, тягнув руку. Угу. Доброго дня, мене звати Максим, я з Довженко-центру, і я хочу просто сказати ще кілька слів до того, що все вже було сказано. Це, зокрема, про те, що ми неодноразово зверталися до Держкіно, зокрема до Марини Кударчук, про те, що ми відкриті до діалогу, що ми запрошуємо її в Довженко-центр, щоб максимально розібратися в тій ситуації, яку саме Держкіно і створило. І ця ситуація дуже абсурдна і, як вже було сказано, дуже кафкіанська, тому що був проведений легітимний конкурс, на якому виграла Олена Гончарук. Пан Ткаченко, будучи міністром культури, він не підписав з нею контракт, спираючись на те, що один із конкурсантів, це опальний російський бізнесмен Душутін, подав в суд про те, що... Так. Про те, що його нібито не вислухали. І це була тільки одна така от причина. І ось уже ця криза, вона тягнеться, ну, тобто не тільки з цього року, вона тягнеться ще з минулих років, і вона триває.
пані Марина Кудерчук її тільки ще більше поглибила. І своїми якимись рішеннями, і наказами, які абсолютно є незаконними і не відповідають там елементарним буквам закону. Тому ми повністю підтримуємо цей відкритий лист. І ну, ми відкриті до діалогу так само, і ми запрошуємо навіть провести цей круглий стіл, можливо, навіть в Довженко-центрі, як в одному із місць, яке стало таким наріжним каменем цього протистояння. Дякую. Да. Дякую. Ще тягнули руки. Ага. Я можу сказати, що додати, що не щодо непрозорості роботи Держкіно, ніхто не знає, як вони там ділять зараз гроші. А є в законі про підтримку державну підтримку кінематографії, тут окремим пунктом вимога інформацію про надходження коштів для цілей державної підтримки кінематографії із зазначенням їх обсягу не пізніше, як на третій робочий день після надходження. На сьогодні всі видатки Держкіно засекречені. Дякую. Як і, як і засідання Ради з підтримки кінематографії. Та, власне, це ми мали в онлайні це все, так? Це були відкриті зустрічі, які транслювалися раніше. Тепер під приводом війни, ну, щось таке дуже секретне Рада з кінематографії розглядає. Це, мабуть... Без участі навіть тих людей, які подають їм звернення. Та, тобто це все відбувається таємниця, просто з закритими дверима, навіть без присутності людей. Доброго дня, моє невеличке питання. Олеся Кутубей, Суспільне культура. Стосовно Довженко-центру, також там зараз призначили Андрія Алфьорова, оцього от нового замість пані Каждан очільника. Хочеться дізнатися ваше ставлення саме до цього кроку, як кіноспільноти, як Національної спілки кінематографістів. Дякую. Ну, насправді, все це призначення, яке відбулося, до нього багато питань, і Андрій Алфьоров наче має добру волю, там, намагається щось вирішувати, але криза виникла не в Довженко-центрі. Криза виникла, ну, це не тому, що Довженко-центр щось робив неправильно. Криза виникла через закон, через наказ про реорганізацію, який не є незаконним, через непризначення людини, яка виграла конкурс, бо Андрій не вигравав цей конкурс, через те, що дві будівлі центру були виставлені на приватизацію, через те, що держава не фінансує. Держава, це обов'язок держави підтримувати зберігання і популяризацію національної спадщини. Це обов'язок держави. І наразі всі проблеми, які існують в Довженко-центрі, вони через дії органів влади. Тому, наскільки я знаю, там вчора була зустріч з Андрія з колективом і з представниками кіноспільноти, і Андрію було донесено ця думка. Тобто Андрій недопризначений, його немає в реєстрах. Він не приступив до виконання обов'язків, насправді. І це, скоріше, знаєте, як аспірін, коли в тебе ракова пухлина, тобі кажуть, там візьміть аспірін, все буде нормально. Нам здається, що ця історія, ми не хочемо там казати поганих слів про Андрія, да, який є там частиною нашого там простору, він там порядною людиною, але він недопризначений і не зрозуміло, яким чином він буде вирішувати ці кризи, які сталися не з причин Довженко-центру. Ну і виникають ще питання. Пані Каждан призначили директоркою начебто для проведення аудиту. Хоча аудитом взагалі займаються не директори зазвичай, а інші спеціалізовані органи. Добре, Каждан подала у відставку, так сказала, через булінг, бо її забулили. От, призначають Алфьорова. Яка роль Алфьорова? Він теж повинен провести аудит? Ну, тобто маса якихось таких, знаєте, дуже простих запитань, на які немає відповіді. Відповідь, мабуть, в цій ситуації тільки одна. Давайте не дивитися на процеси в центрі Довженка, так само в Держкіно, відриві від всього іншого, що відбувається. Давайте не забувати, що ми живемо в Києві. Давайте подивимося, що робить Київрада за зачиненими дверима. Давайте подивимося на ці всі пам'ятки, які зараз нищаться от під час війни, цинічно абсолютно. Теж за закритими дверима приймаються рішення. Тобто можновладці грають в гру монополія, в червоні дошки, зелені дошки. От, а ми їм заважаємо. От,
Все дуже просто. Так, і додам, що абсурд іще один в цій ситуації з призначенням Мєлфьорової. Значить, Держкіно оприлюднило намір провести конкурс на посаду генерального директора Довженко-центру. Ви ж не анулювали наказ про поділ на три частини і оголошуєте вибори. Кого? На що? Тобто, розумієте, ну скрізь суцільний тобі. Ми рождені, щоб кавку зробити билью. Ну була така. Ну от Марина Кудерчук от рождена, по-моєму, для цього, щоб зробити це все в сьогоднішній реалі. Просто ще хоч Єлізавета Плескано, заступник директора Національної кіностудії художніх фільмів імені Олександра Довженка. Я просто хочу ще звернути увагу на долю всіх державних підприємств, які підпорядковані Держкіно. Не тільки центр Довженка, але це і кіностудія Довженка, це і Національна кінемотека, і Укркінохроніка. Що буде далі з цими підприємствами, невідомо. Нема стратегії. І ми вже десь з 18 лютого якби належимо в передані в управління до Держкіно, але наша доля невідома, що і як. Тільки йдуть накази, якісь розпорядження незрозумілі, і теж які один одного, ну, вони не пов'язані, не можуть бути зв'язані. Тому дуже цікаво, там щось на хроніці робиться, невідомо, що там 5 людей залишилося в штаті. 3 вже. Ви нагадайте, де фізично знаходиться хроніка, щоб стало зрозуміліше, чому це ми все розуміємо, але це дійсно, це ж студія. Ми кажемо про збереження спадщини і культурної спадщини. Кіностудія Довженка до війни вона навіть була прибутковою організацією. Це по-перше. По-друге, це дійсно культурна спадщина, це пам'ятка історії. І які там видатні люди працювали і робили. Це треба все зберігати. До один сад Довженка чого вартий. І архітектура Рикова. Все. Про що говорити. Але невідомо, як воно буде, що воно буде. І допомоги з боку ні влади, ні Держкіно ми не відчуваємо. Тому що так дуже боїмося того, що після центру Довженка візьмуться за кіностудію Довженка. Все. Дуже дякую. Колеги, я дуже всім вдячний за те, що прийняли участь в цьому оприлюдненні нашого звернення, відкритого звернення від спільноти. Дуже дякую всім людям, які прийшли сьогодні в цей ранок, і тим людям, які дивилися нас в онлайні. Далі буде. Дякую.